Христос Воскрес! Вітання, друзі! Вітаємо вас на презентації магістерської програми науки про дані. Мене звати Ярослав, я працюю в Центрі абітурієнта УКУ. Запрезентую трошки нашу сьогоднішню програму, як у нас сьогодні буде йти перебіг наших подій. Тож, першочергово ми зараз почуємо презентацію магістерської програми науки про дані від керівника програми Руслана Перцея. Після цього ви зможете дізнатись про умови вступу 2024 від моєї колеги Соломії Добош. Далі ми будемо мати формат запитання-відповіді, в якому, власне, буде брати участь керівник програми, менеджерка програми і моя колега Соломія. Вони зможуть дати відповідь на запитання стосовно програми, стосовно умов вступу. А після цього окремо у вас буде можливість почути дискусію між студентами та випускницею програми. І після цього так само ви зможете поставити свої запитання до студентів, власне, від абітурієнтів до студентів, аби вони змогли краще поділитися своїм досвідом. Тож зараз до слова я запрошую Руслана Перцея, керівника магістерської програми науки про дані. Дуже дякую, Ярославе. Вітаю всіх. Вітаю офлайн і онлайн аудиторії. Я є керівником магістерської програми науки про дані, і також я є випускником цієї ж програми 2021 року. Підготував для вас таку коротеньку на годину 20 презентацію про програму. Ось, сподіваюсь, вона буде корисною для вас і заохочую чутися вільно, запитувати, готувати собі запитання. Так що влаштовуйтеся зручніше, ті, хто онлайн і офлайн, бо ми починаємо. Хотів би почати з такої коротенької історії, оскільки наша магістерська програма, вона не живе сама по собі, вона є частиною факультету прикладних наук, і на слайді ви можете побачити таку коротку історію з основних досягнень нашого факультету. Він був заснований далекому 2015 році, а от магістерська програма була заснована в 2016 році і функціонує вона уже 8 років, функціонує доволі успішно. Так, 2024 рік він так завантажується, і я дуже сподіваюся побачити онлайн-аудиторію серед наших майбутніх студентів. Серед таких основних досягнень останнього періоду часу я би хотів виділити ще відкриття аспірантської програми на нашому факультеті. І таким чином ми маємо такий повний цикл: бакалаврську програму, магістерську програму і аспірантську програму. Ось, якщо говорити про досягнення вже 24-го року, який почався, то такі дві найбільші події. Перше, це те, що наш університет був визнаний найкращим IT-вишем за версією DOE. Це така спільнота інженерів українських. Ось, і також наш факультет став асоційованим членом такої європейської спільноти ELIS. Я з вашого дозволу прочитаю, що воно таке. Отже, ELIS – це є загальноєвропейська мережа наукових осередків у галузі інформаційних технологій, яка фокусується на фундаментальній науці, технічних інноваціях та впливі на суспільство. І разом із Львовом в ELIS є 43 наукові осередки в 17 країнах Європи та країні Ізраїль. Так. Рухаємось далі. Також, можливо, ви могли бачити, що наша сторінка називається не магістерська програма науки про дані, а DataX. Це є така парасолька, яка під собою об'єднує магістерську програму, а також сертифікаційні програми. Це такі короткотермінові програми з аналітики даних та інженерії даних. А ми для себе так визначили, що DataX – це є місце простору, де X знаходить своє значення, де під X студент знаходить собі викладача, компанія кваліфікованого фахівця, дані знаходять свою модель, а проблема – рішення.
Так, отже, тепер давайте трішечки детальніше про саму програму науки про дані. Отже, це є акредитована Міністерством освіти і науки освітня програма тривалістю 2 роки. І ця програма є 90-кредитна. Так, навчаємося ми 3 дні кожні 2 тижні. Четвер, п'ятниця, субота, наприклад, цього тижня навчаємось, наступного навчаємось, але не в університеті, десь самостійно собі. І через тиждень ми знову зустрічаємось в стінах університету. Навчаємось ми виключно офлайн. Бувають там виключення, але ми дуже заохочуємо приходити офлайн. Будемо бачити, як далі події будуть розвиватись, але завжди наголос ми ставимо на офлайн навчання. Навчання в середньому займає 8 годин в день, тобто ви приходите в 9 годині на кампус, виходите в 6. Взимку це виглядає, що ви приходите, коли ще темно, а виходите, коли вже темно. І наша аудиторія, яка закріплена за нашою магістерською програмою, вона знаходиться на мінус першому поверсі, там немає вікон. Але вона є доволі комфортна і вона також слугує сховищем. Коли є тривога в Україні, в нашій області, то ми якби вже в сховищі перебуваємо і таким чином можемо продовжувати собі заняття. Ми надаємо стипендійну підтримку, я трішки детальніше згодом розповім. Ось, зазвичай ми набираємо 35 студентів кожного року. Цього року в нас є плани, можливо, збільшити до 40, але ми подивимось, як буде йти вступна кампанія. Ось, також ми дозволяємо нашим студентам брати вибіркові курси із сертифікаційних програм. Тобто наша магістерська програма, вона є запакована в 90 кредитів, але якщо ви хочете якісь вибіркові курси прослухати, наприклад, з програми інженерії даних, то ви можете це зробити. Так, і десь в проєктуванні силабусу і в проєктуванні навчального плану ми керуємося такою концепцією, яка називається T-shaped person. Коли в нас є широкі міждисциплінарні знання і глибокі знання в якійсь такі прикладні в певному напряму. Наприклад, це може бути там по горизонталі командна робота чи комунікації, або вертикалі, не знаю, комп'ютерне бачення чи щось таке. І для нас, як католицького університету, також є дуже важливим цінності, які ви набуваєте при навчанні. І в нас немає курсу з цінностей, але ми так припускаємо, що ви ці цінності здобуваєте, коли перебуваєте тут, спілкуєтеся зі своїми одногрупниками, спілкуєтеся із студентами інших факультетів, інших курсів і так далі. Наш екс-ректор Богдан Прах казав, що стіни також виховують. Сподіваюся, що ви здобудете тут ці цінності. Також очевидно, що оцей T-shaped person, він не може бути аж таким суперуспішним, коли він один. Але ці всі навички, які ви тут здобудете, вони мультиплікуються, коли ви є разом. Ви є в команді, ви є в спільноті. І це не обов'язково там спільнота є IT-фахівців, а просто спільнота. Так, якщо говорити коротко про силабус програми, то в нас є, вона складається з таких блоків. І блоки є обов'язкові, тобто які ви мусите пройти курси, які ви мусите пройти. І є вибіркові, тобто блоки, які об'єднують за тематикою певний набір курсів, і де ви маєте свободу обирати, хочу я курс А чи хочу я курс Б. Так, тобто я думаю, що я не буду дуже сильно заглиблюватись, скажу, що просто ці блоки, вони є так логічно впорядковані, тобто ми починаємо з математичних дисциплін, наприклад, лінійної алгебри та статистики, і потрошечки ми починаємо вчити data science, потрохи ми починаємо вчити якісь більш адвансні інженерні курси,
І так само зачіпаємо в першому семестрі такі софт-скілові курси. Ось. І наступні всі семестри ми просто розвиваємо ці всі курси, заглиблюємося детальніше. Так, що мені здається, що нас відрізняє від багатьох айтішних вузів нашої країни, це те, що ми організуємо надзвичайно велику кількість шкіл завдяки Дарині Петренко, яка матиме змогу теж сьогодні трошки про школи детальніше розповісти. Тобто це перелік шкіл за 2023-2024 рік. Ви можете бачити, які вже школи відбулися і які ще онгоін, тобто які згодом ми будемо проводити. І, в принципі, неважливо, подастеся ви до нас на вступ, не подастеся, ми вас запрошуємо слідкувати за нами і брати участь в школах. Коли ви проходите школу, то є школи такі сертифікатні, тобто коли ви їх проходите, ви отримаєте, наприклад, 3 кредити сертифікат, і ви цей сертифікат чи курс зможете собі перерахувати як вибірковий, коли у вас буде вибірковий блок. Так. Такі організаційні деталі, тобто курси ми всі публікуємо на такій платформі, яка називається Moodle. Наш календар ми створюємо в Google календарі, де кожне заняття – це є події в Google календарі. Там є посилання на Zoom, на якісь екстремальні випадки, коли ви не можете прийти на заняття. Потім ми заняття всі транслюємо в Zoom. Тобто навіть коли ви в аудиторії, ви можете собі, якщо у вас, наприклад, як в мене поганий зір, ви можете відкрити Zoom і слідкувати онлайн зі свого ноутбука з аудиторії. Потім ми всі заняття публікуємо на YouTube, в приватний канал, і ви маєте майже необмежений доступ до доступу до відео. Чому я кажу майже необмежений? Ви маєте необмежений на період, коли ваша студентська скринька активна. Коли ви випускаєтеся, там можуть бути нюанси з активацією чи деактивацією вашої скриньки, але це такі супер деталі, я думаю, що я в них вдаватися не буду. Також ми комунікуємо в Slack-у. Дуже багато людей до нас взагалі в університет подаються на навчання заради знижки в трапезній також, і студенти мають 50% знижки в трапезній і менший відсоток знижки в кафетеріях, я так думаю. Якщо ви хочете трошки більше дізнатися, трошки детальніше почути про це все, що я розповідаю сьогодні, ви можете знайти на наших сторінках посилання на ось ці відео, де Дарина спілкується із студентами магістерської програми, це ми записували минулого року, а я спілкуюся з викладачами. Так. І про те, чим якби ми гордимося, це є наші випускники. Десь відсоток успішних захистів десь приблизно від 30 до 40% люди захищаються. Ось. Але це великою мірою було пов'язано з певними турбулентностями. Спочатку коронавірус, потім початок повномасштабного вторгнення. І тоді відсоток захисті був відносно нижчим, і тому середню статистику він нам псує. Але зараз якби люди вже доволі звикли, і, наприклад, цього року ми маємо 24 дипломи, які будуть захищатися 6-8 червня з 35. Тобто це доволі високий відсоток людей, які прийшли до захисту. Як правило, вже не захищається значно менший відсоток. Можливо, там одна робота. Давайте ще трошки я вам розповім про цих людей на фото. Отже, минулого року також такою визначною подією для нас було те, що ми отримали першого випускника магістерки, який захистив свій аспірантський диплом, став PhD. Він захистив його, це є Олександр Зайцев,
і він захистив його в університеті Ліля в Франції. Також посерединці це є Орест Купен і Микола Марко Костів, які є одним із перших студентів нашої магістерської програми. І як свій курсовий проект вони взяли участь в змаганнях в Канаді від Queen University, це університет, в якому Ілон Маск вчився. І вони там посіли перше місце, виграли змагання. І ці змагання наші студенти вигравали 2 або 3 роки поспіль. Тобто перший рік вони були першими, другий рік вони були другими, і, здається, третій рік вони були другими, якщо я не помиляюсь. Потім цей челендж закрили. Ось. І праворуч, для мене, для вас, напевно, теж праворуч, це Андрій Косий, це наш випускник, який заснував стартап, який називається Let's Data. І в цьому стартапі, окрім того, що його засновник, наш випускник, ще й великий відсоток працівників – це є наші випускники. Ось, тобто, і з кожним роком ця спільнота випускників росте, і так само множиться і ростуть їхні успіхи. Так, і в 2 словах про цьогорічний вступ. Вступні кампанії і вимоги МОНу змінюються з року в рік. Відколи я почав тут працювати, то ми тест писали офлайн в стінах університету, магістерська програма складала цей тест. Також ми мали офлайн інтерв'ю, тобто ми зустрічалися із вступниками, півгодини з ними спілкувалися, і після того їх оцінювали. І це формувало ваш рейтинговий конкурсний бал. Потім якби почався коронавірус, і вже ми не могли зустрічатися офлайн, і ми перейшли в такий формат, що мотиваційні листи люди писали. І також ми перший рік ми тільки робили вступ на основі мотиваційного листа, ми його оцінювали. Правда, ми складали такий певний формат, який вступники повинні були виконати. Наступний рік це вже був мотиваційний лист плюс тест, який ми складали. Цей тест був онлайн. І цього року в МОН нові вимоги. І цього року фаховий тест забирає на себе МОН. І для вступу вам потрібно буде скласти ЄВІ, єдиний вступний іспит, і ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування. Тобто це такий тест з інформаційних технологій на кшталт ЗНО з інформаційних технологій для магістрів і аспірантів. Ось. І дуже важливо, якщо ви маєте плани вступати, дуже важливо, надзвичайно важливо не пропустити оці реєстраційні дати на ці іспити. Бо якщо ви їх пропустите, далі вступна кампанія триватиме десь там 2 місяці. Але якщо ви вже пропустили цей крок, то для вас немає сенсу всі інші наступні кроки. Тому надзвичайно важливо це не пропустити, і далі відділ абітурієнтів більше деталей розповість. Далі вам потрібно буде зареєструватися в електронному кабінеті вступника, подати свої документи, свою заяву на вступ, а також мотиваційний лист. І після цього для того, щоб брати участь в рейтингу, потрібно буде надіслати свої документи. І після того, коли буде сформований рейтинговий список, занести документи для того, щоб бути зарахованими. І наказ про ваше зарахування вже як студента, якщо ви виконали всі кроки, буде 30 серпня. Ось. 2 слова про ціну. Цього року ціна складає навчання 375 тисяч гривень. Воно плюс-мінус рівномірно розбито. Перші 3 семестри по 115 тисяч і останні 30 тисяч. Ось в останньому семестрі в нас немає занять, студенти виключно пишуть магістерський диплом. Будь ласка, не лякайтеся з цих цифр, тому що ми також надаємо стипендійну підтримку, де студенти можуть отримати від 25 до 50% знижки. Це доволі суттєво.
І якщо ви поєднуватимете роботу із навчанням, то все буде добре. Ось про стипендійний конкурс ви можете також звернутися до нас. Ми вже в процесі оновлення інформації на сайті. Скоро воно буде актуальне. Також не пропустіть податися на стипендії. Так, і в нас, в принципі, також можна брати окремі курси. Тобто не бути студентом, але взяти, пройти курс. Так, і я залишаю також наші контакти. Ми маємо електронну скриньку, веб-сторінку, Telegram, Facebook. Дуже раджу на ці перші з другого по третій ресурси підписатися, для того, щоб слідкувати і не пропустити якусь важливу інформацію. Так що дуже дякую. Дякую, Руслан. Мене звати Соломія, я працюю в Центрі абітурієнта УКУ і, власне, зараз трішки детальніше розкажу про вступ і згодом відповім на всі ваші запитання. Та поки відводиться наша презентація. Загалом, як вже було зазначено, справді умови вступу змінюються щороку. Ми щороку їх дуже чекаємо і дочекалися. І маємо такі нюанси і деталі на цей рік. Отже, як вже було згадано, ми набираємо 35 студентів. Наразі ще ліцензійний обсяг є затверджений таким на дану магістерську програму. Так, щодо вступу. Отже, незалежно від того, на основі якого попереднього диплому ви вступаєте, чи це диплом бакалавра, магістра, спеціаліста, є лише одне вікно вступу, один шлях, що, власне, спрощує весь процес, це здати два екзамени. Два іспити, які є загальнодержавні, відповідно, реєстрація на них вже розпочалася з 7 травня і буде тривати до 29-го, тому дуже прошу зафіксувати собі, власне, цей момент і встигнути вчасно зареєструватися. Для того, щоб це зробити, потрібно заповнити електронну форму в нас на сайті, прикріпити туди всі документи і отримати свій реєстраційний листок, з яким, власне, пізніше з'явитися на іспити. Отже, іспитів буде два, це з англійської мови, або з іншої іноземної з 4 на вибір, який пропонує міністерство, і також тест фаховий з інформаційних технологій. Загалом таких іспитів є 7. Ви в теорії можете обрати собі 2 будь-яких, але, власне, для вступу на цю магістерську програму є лише один загальновизнаний тест, власне, з інформаційних технологій. Ці два тести будуть відбуватися наживо, так схоже, як за системою ЗНО. Тобто вам приходить адреса і дата, коли вам потрібно з'явитися в пункт тестування, і, власне, скласти ці два екзамени у 2 різні дні. Відповідно, після того результати проходять ваш електронний кабінет, і разом з цими даними ви подаєте заявки на вступ. Щодо таймлайну, який вам потрібно пройти, загалом шляху, щоб вступити. Як я вже згадувала, це зареєструватись на тести, згодом отримати свої, скласти їх і в електронному кабінеті, який ви створите, отримати, власне, результати цих тестів, після чого з 1 серпня до 22 подати заявку в університет на ту спеціальність, яку, власне, ви розглядаєте для вступу. Після цього приймальна комісія всіх університетів розглядає ці заявки, і в нашому університеті ви будете бачити їх на нашому сайті, на рейтинговому списку, будете бачити, як ви переміщаєтеся в ході того, як будуть падати електронні заявки. І з 24 серпня по 27, так, ми будемо працювати на День Незалежності, ви повинні прийти і подати оригінали документів у визначеній черзі. Як тільки навпроти вашого прізвища з'явиться рекомендація до зарахування, ми будемо чекати вас тут наживо з усім пакетом документів. Зараз про нього поговоримо. Для того, щоб подати і укласти договір, так як ми є недержавним навчальним закладом. Отже, про сам перелік документів. Він є нескладний і наступний.
Заява на участь у конкурсному відборі, вона генерується в системі ЄДЕБО. Копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, диплом, на основі якого ви вступаєте. Тут, будь ласка, зважайте, що можна вступати на основі як бакалаврського, так і магістерського диплому, але тоді вже вступайте на основі якогось одного, не міняємо їх місцями. Екзаменаційний листок той, з яким ви, власне, склали ваші два попередні іспити. Чотири фотокартки і дуже важливий документ, власне, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних осіб. Тут відбулися зміни в законодавстві, отже, всі військовозобов'язані особи, які є старші 25 років, повинні принести оновлені дані і військові документи обов'язково, без них ми не зможемо загалом, в принципі, прийняти студентів. Щодо мінімальних балів і, в принципі, тих балів, які потрібно отримати для вступу. Отже, є два тести, але насправді три бали, тому що в тесті з ЄВІ є два компоненти. Це тест з англійської мови або з будь-якої іноземної і ТЗНК, тест загальних навчальних компетентностей. Ми їх між собою називаємо тест на логіку. Справді дуже цікаві запитання. Ви можете переглянути демонстраційний варіант на сайті оцінювання якості освіти. На жаль, там немає дуже багато варіантів, щоб собі підготуватися, але щоб зрозуміти логіку запитань, ви можете ознайомитися з ними. І, власне, тест фаховий, який коефіцієнт, власне, з якого є найбільший, це 0,6. І він, власне, буде складати таку основну частину вашого конкурсного балу, на основі якого ви будете вступати. Для того, щоб мати можливість, в принципі, подати електронні заявки, потрібно мати наступні мінімальні бали. Це 140 з іноземної мови та фахового і 150 з власне, тесту навчальних загальних компетентностей. Всі ці деталі ви можете знайти в нас на сайті в розділі «Як вступити на магістратуру». Там є детальніше, в принципі, про все, що я зараз розказую. Можете ще раз прочитати, ознайомитись, зафіксувати собі, бо навіть потім передзвонити до нас чи написати і перепитатись. Так, власне, тут є всі наші контакти. Якщо у вас виникають будь-які запитання під час реєстрації на тест, під час, не знаю, підготовки, вступу, ми раді будемо вам відповісти на них і допомогти вам зі вступу, бо ми працюємо для того, щоб ваш вступ був простішим і легшим. Зараз я разом з колегами буду готова відповісти на ваші запитання, тож знову ж таки запрошую керівника програми і так само менеджерку програми пані Дарину. Так, тож, друзі, якщо у вас є запитання тут, або Ярослав буде озвучити питання з чату, ми готові відповідати. Ви поки думайте. У нас є перше запитання, воно стосується військово-облікових документів. Питання, чи відмітку в ТЦК обов'язково тільки для хлопців старших 25 років? Я думаю, що я потенційно можу відповісти. Справа в тому, що в нас є закон такий, що потрібно звертатися в військкомат не пізніше, ніж кожні 5 років, коли ви там отримали свій перший військовий обліковий документ. В школі це є там приписне. Ось, в принципі, цього вам достатньо для того, щоб вступити на бакалаврат. На жаль, я не знаю, чи це змінилося зараз. З військовим станом, наскільки часто це треба звертатися. Минулого року при вступі вимогою було те, що в вашому військово-обліковому документі мав бути штамп не пізніше, не давніше 5 років. Тобто, якщо ви останній раз були 6 років в військкоматі, вам потрібно було йти оновлювати ці дані. Мені здається, що із цим новим законом актуалізувати документи потрібно всім. Тобто, якщо у вас ще не було штампу після початку повноштампного вторгнення, мені здається, що це можуть бути проблеми, але більш точно зможу відповісти, якщо ви звернетеся до мене на пошту, і я тоді проконтактую з керівником відділу академічного відділу, та відділу документації. Але це надзвичайно важливе питання, тому що в разі, якщо ви пройдете всі кроки
і потім виявиться, що ваші військово-облікові документи не в порядку, то ви не зможете вступити. Тому, будь ласка, звертайтесь за консультаціями до нас, і ми будемо вам відповідати вже там в онлайн-режимі. Та я лише хотіла тут додати, що ви можете надіслати нам фотографію своїх документів, і ми тоді, вже бачачи їх, зможемо детально відповісти, чи з такими документами ми зможемо прийняти ваші документи для вступу. Я думаю, це буде найпростіший і найтакий спокійніший для вас варіант. Добре, доки тут запитань немає, є наступне запитання, воно радше буде до представників програми. Питання полягало в наступному. Якою є підсумкова робота на магістерці? Чи це диплом, чи це якийсь проект? І яким чином це працює? Це теж знову питання до мене. Це є, якщо коротко, то це є диплом. У нас немає іспитів як таких. Кожен курс або завершується тим, що ви набираєте просто бали від 0 до 100, або ви набираєте бали від 0 до певної кількості балів, і потім у вас є фінальний проєкт на 100 мінус від 0 до тої кількості балів, які там завдання розподілили. В нас є диплом, і диплому присвячений цілий семестр, четвертий, коли студенти не мають же курсів, а пишуть диплом, плюс в них є такий допоміжний, я не можу назвати це курсом, це ми називаємо це магістерський семінар, коли я кожні два тижні зустрічаюся зі всіма студентами і в режимі стендапу слухаю їхні апдейти і відповідаю на питання, якщо є блокери. Тобто це виглядає наступним чином. Ми всіх студентів ділимо в такі групки за темами, і кожного тижня, кожні два тижні з ними зідзвонюємося, і студенти відповідають на запитання, що ми робили минулі два тижні, чи є в нас якісь проблеми, і що ми збираємось робити наступні два тижні. Ось, це так проходить магістерський семінар. Він майже весь четвертий семестр йде, але, в принципі, тему диплому студент може обирати після завершення першого курсу. Після завершення першого курсу ми готуємо такий документ з темами. І ті студенти, які вже плюс-мінус орієнтуються, чим вони хотіли би займатися, вони можуть обирати теми і починати працювати швидше. Ось. Але це має статися не пізніше, ніж початок четвертого семестру. Супер, дякую. Я, власне, хотів поставити це запитання, але тут якраз одразу двоє осіб поставили його в чаті. Чи можливо буде розтягнути програму на 4 роки, як було у минулому році, і одразу наступне воно стосувалося того, аби розтягнути навчання на 3 роки, і питання полягає в тому, якщо так, як тоді виглядатиме навчальний графік? Воно працює наступним чином. Ви вступаєте на навчання, починаєте вчитись, і бачите, наприклад, що можуть скластися різні обставини, і з різних причин ви можете там, не знаю, не встигати вчитися. Ось, тоді ви звертаєтесь до мене, і ми складаємо для вас індивідуальний графік, індивідуальний такий навчальний план. І це працює наступним чином. Як правило, ви берете половину курсів першого семестру, потім половину курсів другого семестру, потім половину третього семестру, і там, наступного третього року ви добираєте ті курси, які ви не брали попередні роки. З точки зору документів, як це виглядає, що перший рік ви є студентом, другий рік, оскільки ви взяли тільки половину курсів, а в нас є вимога, що ми можемо студента переводити на другий рік навчання за умови, що він має не більше, ніж один нескладений курс, у вас їх буде більше, ніж один нескладений курс, тоді ви втрачаєте статус студента. І вчитеся наступний рік в статусі вільного слухача. Тобто ви маєте доступ до всіх курсів, до університетської скриньки, абсолютно до всього. Єдине, що ви не є в статусі студента. І на третій курс ми вас поновлюємо назад. Ви стаєте студентом знову і завершуєте своє навчання на третій рік. Оновлень поки немає, тому поставлю наступне запитання. Стосовно
реалії сьогодення було питання, наскільки програма відповідає запитам суспільства у воєнний час. Я дуже радий цьому питанню, бо це питання до Дарини буде. Справді, розуміючи те, що ми в доволі тісному контакті знаходимося і зі студентами, з лекторами, які є представниками з індустрії, тобто це люди, які тримають руку на пульсі, розуміють тенденції і важливість встигати за технологіями, ми пропонуємо студентам так само довершувати програму додатковими освітніми пропозиціями. Це можуть бути формати літніх шкіл або курсів. Для прикладу, можна назвати курс, який ми організовували протягом 6 місяців. Це був кредитний курс, розрахований для проходження ветеранів. І за темою можна ознайомитися на сайті магістерки. Це курс Data Science Consulting з залученням міжнародного лектора, який зміг приїхати в Україну і, власне, проводив зустрічі зі студентами. Тож ми плануємо і далі розвивати цю тему, працювати як з ветеранами, так і з темами, які можуть бути корисними сьогодні. Тож маємо певний старт в цьому напрямку, і приємно спостерігати, що студенти, які користалися цим курсом, продовжували своє навчання і розвиток в сфері Data Science. За цим приємно спостерігати, можна побажати їм успіхів, і ми готові консультувати, підтримувати, надавати менторську підтримку і організовувати подібні курси разом з студентами магістерки чи студентами ззовні. Ми можемо, беручи ідею, перетворити її на курс. Мені ще здається, що мені є така фраза, яку сказав наш декан. Насправді ви можете побачити, що світло в нашому деканаті, воно горить там досить допізна, поки є електрика. І ми так жартома говоримо, що першу зміну ми працюємо на роботі, в університеті, а другу зміну ми працюємо на волонтерство. Тобто ми працюємо над якимись волонтерськими проектами, ініціативами і так далі. Я думаю, що також дотичним до цього буде сказати те, що наші випускники заснували 2 благодійні фонди. Один з них називається «Лапка Дзиги», другий з них називається «Наварті». І обидва ці благодійні фонди були також номіновані на премію DOE. Тобто вони прийшли там до фіналу. Ось, і також ми з ними колаборуємося. Є запитання так само в чаті. Стосовно рекомендацій щодо підготовки до предметного тесту, можливо, ви маєте якісь? Бо Микола зазначає, що він знайшов методичні рекомендації з переліком тем, я так підозрюю, що у нас на сайті в розділі якраз таки із предметним тестуванням. Чи маєте рекомендації по підготовці якраз таки до ЄФВВ? Я би, в принципі, питання до підготовки на навчання розділив на 2. Підготовка до ЄФВВ і підготовка до навчання на магістерці. Я не знаю, наскільки цей курс ЄФВВ буде відповідати там всім критеріям нашого навчання. Тому, в принципі, правильна стратегія, якщо ви хочете вступити, це найперше підготуватися до цього ЄФВВ, тому що вступ відбувається на основі цього іспиту. Як до нього готуватися, ніхто не знає, тому що цей іспит, він буде вперше. Ніяких запитань поки, типових запитань чи якихось рекомендацій від МОН немає. Ось тому тут нам дуже складно консультувати. У нас взагалі ми дізналися про це на таких ранніх стадіях, так, і в нас був план, що як тільки МОН опублікує якісь критерії, ми одразу хотіли запустити курс, запустити підготовчий курс для того, щоб людей підготувати до цього тесту. Але, на жаль, ми цього не можемо робити, бо ми просто не знаємо, як він буде проходити. Якщо говорити про навчання на програмі, то в нас є такий онлайн записані заняття, які, можливо,
не підготують вас на 100%, але вони дадуть вам принаймні приклад, як відбувається навчання, якого типу у нас є завдання на програмі. І він також є на сторінці, посилання на нього. Тобто ви можете його собі купити, він, здається, 900 гривень коштує. Там є, мушу визнати, що є програма, є проблема з платіжною системою, яка університетською, яка це опрацьовує. Тому якщо у вас виникають труднощі, то, будь ласка, звертайтесь на mscs@uku.ua. Ну, наразі підозрюю, поки принаймні крайні запитання стосовно процедури перехресного вступу. Наскільки часто вступники користаються цією можливістю вступу з інших спеціальностей, якраз таки на науки про дані, і наскільки сильно це впливає на їхній навчальний процес? Перехресний вступ, як я собі це розумію, це вступ з не IT-спеціальності на IT-спеціальність. В нас, якщо говорити про медіану вступника, тобто взяти всі портрети вступників і взяти медіану, то цей портрет – це є людина, яка все ж таки мала айтішну або дотичну до комп'ютерних наук освіту, але це є медіана. Що це означає? Що 50% людей там праворуч – це люди, які мають більший досвід, і 50% вступників, які праворуч, мають менший досвід. І є люди, які там вступали з філології, чи з біології, чи з хімії, ось, але успішно вчилися. Тобто для мене, я не бачу тут жодних проблем, але це все залежить від вашої мотивації і часу, який ви готові приділяти на навчання. Тобто перехресний вступ можливий, ми не кладемо жодних обмежень на те, з яких спеціальностей люди до нас вступають. Якщо у вас є якісь запитання або вам потрібна додаткова консультація, то прошу звернутися, можемо з вами онлайн поспілкуватися. Про це. Виникло ще запитання. Ще є одне в залі. Так, давайте перше в залі. Так, у мене є навіть більше, ніж одне запитання. По-перше, ви згадували, що факультет отримав місце в організації ELIS. Що це саме дає програмі? Це, найперше, це є мережа контактів і мережа для того, щоб розбити спільні проекти. Тобто, наприклад, ви можете брати участь в якомусь дослідницькому проекті разом із іншими університетами, які є членами цього ELIS, а це більше 45 країн світу. Ось, в нас є така дослідницька лабораторія, Machine Learning Lab, і де ми стараємось робити наукові дослідження, то якщо ви туди потрапите, то ви, в принципі, теж через нашу лабораторію зможете працювати з ELIS. Це шляхи для інтерншіпів, це шляхи для того, щоб, якщо ви захочете після магістратури навчатись на PhD, знайти собі супервайзера, тобто наукового керівника з цієї мережі ELIS. Це шляхи для того, щоб збільшувати обчислювальні потужності нашого університету. Ну, якби одні плюси. Я не знаю, чи я відповів на ваше запитання. Так, дякую. А друге питання – це як проводиться навчання в умовах відключення електроенергії? Щоб я не займав весь ефірний час, я думаю, що на це питання Дарина так само добре може відповісти. Там я теж застала ті часи, коли треба було поєднувати всі навички швидкого підключення Zoom, аби не втратити пару. На щастя, нам вдалося отримати аудиторію, яка знаходиться в укритті, і ми зробили все необхідне для того, аби електроенергія і її наявність не впливало на те, що відбувається в аудиторії, то заняття не переривається, ми технічно оснащені усім необхідним, аби не втрачати інтернет зв'язок, аби не втрачати викладача або інших студентів, які є на зараз онлайн. Тож заняття не припиняється, ми продовжуємо вчитись в аудиторії.
І загалом, звісно, що якісь перші тижні ми мали проблеми і шукали шляхи вирішення, то ми не знали, чого очікувати, але, на щастя, вдалося доволі швидко заменеджити всі питання, і наразі такого конфлікту, що ви приїжджаєте на заняття, але, на жаль, у нас є тривога чи відключення, і є потенційно можливість втратити пару, такого не буває, і тому ми готові до різних сценаріїв. Дякую. Останнє питання від мене. Також згадували, що десь там 24-30 захистили дипломи в цьому році. Що стається з тими, хто не захистив до дедлайну? Ну, поки ще 24 не захистили, поки 24 дійшли до захисту. Воно відбувається таким чином, що ви підготували текст свого диплому. Далі ваш текст диплому йде на рецензію. Ми підбираємо компетентних людей в тій сфері, в якій ви пишете диплом, для того, щоб вони дали відгук на ваш диплом. І ми оці рецензії робимо двоетапними. Тобто спочатку рецензент перечитує, і, можливо, в нього якісь запитання чи пропозиції, які ви можете ще змінити. І він вам надсилає оці пропозиції. Далі у вас є 2-3 дні для того, щоб це все врахувати. І далі ви вже надсилаєте диплом на фінальну рецензію. Відповідно, отримуємо якусь рекомендацію від рецензента. Наприклад, він каже, що ваш диплом заслуговує на відмінну оцінку, на A. Отже, у вас є рекомендація від рецензента, і далі з цією рекомендацією ви йдете на захист. Тобто ви готуєте максимум 25-хвилинну презентацію свого диплому. І далі у вас є 15 хвилин на питання-відповіді з екзаменаційною комісією, яка складається з, як правило, 5 членів, тобто це є наші професори університету і, як правило, ще один гість з індустрії. Тобто ці люди слухають ваш захист, ставлять запитання і оцінюють вашу роботу. В кінці ми підводимо підсумок і таким чином ви отримуєте оцінку за ваш диплом. Якщо ваша оцінка вище 60 балів, значить це задовільна оцінка і ви захистили роботу. Якщо нижче, то ви не захистили роботу, ми відраховуємо вас. І ви можете наступного року якби поновитись перед захистом і захистити цю роботу. Бувало в нас таке, що ми пробували робити зимові захисти, тобто, наприклад, ви влітку захищаєтесь, якщо не захистились, тоді пробуйте ще раз взимку захищатися. І в нас є така вимога, що, як правило, має бути не менше 5 людей для того, щоб ми цей захист додатковий організували. І так завжди стається, що зголошується більше, ніж 5, а коли приходить до захисту, стає менше рівня одного, і, відповідно, ми такі захисти не проводимо, не маємо такого досвіду. Так, тобто наступного року ви можете приходити і захищатись ще раз. Наступне запитання. Чи є сенс вступати на програму, якщо здебільшого не буде можливості бути присутнім на офлайн-заняттях? Чи можливо це компенсувати відвідуванням онлайн або переглядом записів занять? Технічно це можливо. Але чи ви отримаєте таку користь, як ті, хто відвідують онлайн, це точно ні. Офлайн це точно ні. Тобто, якби тут, кажу, up to you, ви маєте вирішити. Кажу, можливо, ми можемо ще додатково, можете написати мені, можемо додатково з вами поспілкуватись, які у вас причини, чому ви не можете, або які ми можемо знайти альтернативи спільно з вами, для того, щоб ви не втрачали оце зв'язок із офлайн-аудиторією. І, вибачте, я ще додам. Просто в нас є певні курси, які виключно офлайн. Тобто вони є обов'язковими і вони вимагають виключно бути офлайн. Як правило, вони там один модуль і йдуть 3 дні підряд, тобто ви приїжджаєте четвер, п'ятниця, субота і курс проходите. Але якщо ви навіть на такий курс не зможете приїхати, то це стає проблемою. Так, хіба що можу ще додати,
що в нас є такі студенти, які, наприклад, за кордоном, але вони приїжджають. Тобто, наприклад, якщо це обов'язковий офлайн-курс, студентка приїжджає за кордону і проходить його. І тоді собі їде назад, і всі інші курси, які не обов'язкові офлайн, слухає онлайн. Наразі крайнє запитання, цитую. Бачив, студенти пишуть дипломи з науковими керівниками із закордонних університетів. Як це працює? Чи університет допомагає сконтактувати із науковцями із закордонних університетів для цього? Так, абсолютно. Тобто пошуком тем і пропозицій там дипломів займається керівник програми. У нас є форма відкрита, яку ми просимо наших колег заповнювати з пропозиціями тем. Іноді надсилаємо самі листи і просимо запропонувати, якщо в цих людей є тема. Ось, і далі я формую такий документ з переліком всіх тем і з коротким абстрактом, тобто про що це буде тема, чи є дані, чи ви готові як науковий керівник виділяти там достатньо часу і так далі. Ось, і далі студенти зголошуються на ці теми, вони підписуються, наприклад, мені подобається тема Embodied AI. Я підписався під цю тему. Якщо я один, то тоді мені влаштовують інтерв'ю з науковим керівником, і якщо я проходжу це інтерв'ю, починаю працювати над цією роботою. Якщо людей більше, то всім організовують інтерв'ю індивідуально, і науковий керівник обирає когось одного із всіх. І далі люди починають працювати над дипломом. Якщо це людина десь за кордоном, то онлайн спілкується, як правило, це один раз на тиждень, але це вже відповідальність студента налаштувати собі такий робочий графік з науковим керівником. От тепер крайнє запитання. Скільки таких курсів, які є повністю офлайн? Небагато. Поки мені спадає на думку, це дизайн мислення обов'язково. І є такий світоглядний курс Humanity Ethics Technology також. І він кожного тижня відбувається. Ось. Я не знаю, можливо, ми зможемо це ще додатково поговорити і знайти якісь альтернативи. Побачимо. Але як мінімум один є. Дякую. Я думаю, на цьому ми питання-відповіді із керівниками програми, із моєю колегою будемо завершувати. Я так думаю, що якщо у вас зараз будуть виникати якісь запитання, то ми будемо раді відповісти на них в чаті в Зумі. І зараз, в принципі, я би хотів, по-перше, подякувати вам, колеги, і запросити сюди до мене вже на панельну дискусію тих, хто, в принципі, є живим доказом того, що вчитись на програмі реально, і навіть більше реально випуститись із програми, та поспілкуватися з нашими студентами та з нашими випускниками. До речі, хотілося б зазначити так само, що на сайті програми у нас є можливість написати амбасадорам програми, які детальніше зможуть розказати вам про навчання на магістерській програмі з наук про дані, поставити їм питання насущні, отримати реальні відповіді. І, власне, їх я безпосередньо і хотів би запросити сюди. Це буде Назарій Друщак, студент другого курсу програми науки про дані. Вікторія Маковська, студентка першого курсу магістерської програми. І так само Катерина Бурова, випускниця 2023 року. Я ще не хочу переходити до заготовлених питань, бо, в принципі, я поставлю зараз запитання, яке я завжди ставлю на бакалавраті. Наскільки складно вчитись на програмі? І пан Ярослав Притул раніше казав стосовно кількості годин сну. Яка у вас кількість годин сну? Всім привіт. Насправді годин сну вистачає, годин 7, так що я вважаю, що це успіх. І насправді не є надзвичайно складно вчитися, якщо правильно розподілити нагрузку і не робити все в останні 2 дні всі завдання. Але може мої колеги скажуть щось інше, я не знаю.
Так, привіт. Насправді, перший семестр був найскладнішим для мене, бо там були курси математичні, це лінійна алгебра та статистика, вони були найважчими. Але на кожному курсі є таке поняття, як late days, тому якщо ви запізнюєтесь чимось, у вас є ще певний буфер для того, щоб встигнути зробити своє домашнє завдання, і завжди можна запитати або асистента програми, або керівника програми, ну, власне, курсу, і задати свої питання, щоб вам допомогли. Або, ну, навіть студенти можуть, ваші однокурсники, вам також допомагати. Тому я б сказала, перший семестр був 10 з 10, але другий семестр набагато легший. Я хочу почати з того, що якщо ви очікуєте, що якщо ви хочете, щоб вам було легко, то, мабуть, так не буде, зовсім легко не буде. А це достатньо вимогливий проєкт в вашому житті, але далі стає тільки простіше. Тобто, умовно, якщо ви підготувалися, якщо ви розумієте, що вам треба трішки освіжити математику, освіжити якісь там основи, якщо ви підготувались і якщо ви пройдете дійсно перший найнасиченіший семестр, мабуть, він досі найнасиченіший, вам буде все легше і легше далі. От, тож, 8 годин, тільки хардкор, будь ласка, менше не спіть. Так, і одразу в продовження цього запитання. Коротко, чим було зумовлено ваше прагнення, власне, вступу на магістерську програму? Я почну, мабуть, теж. Я, насправді, намагалась отримати менш формальну освіту з ML і Data Science, але я в кінці кінців зрозуміла, що фундамент, база також потрібні, тож якщо ви не починаєте з лінійної алгебри, то ви, в принципі, можете впертись в якісь обмеження. Тож мені було цікаво отримати фундаментальний систематизований підхід з одного боку. З іншого боку, в мене був, я кинула оком на конкретну людину, яку б я хотіла, щоб мене супервайзила, і я чула, що ця пані Мар'яна Романишин, власне, це наша наукова керівниця, що вона співпрацює, власне, з ОКУ, і це було частиною мого рішення, і я в кінці кінців так і працювала з пані Мар'яною, чому я дуже рада. З мого боку, мій вибір був, тому що це була моя мрія, але я завжди думала про те, що, як вже задавали це питання, що в мене немає освіти, пов'язаної з комп'ютерними науками, і тому я думала, що в мене не вийде. Але насправді я вирішила спробувати, і я дуже рада, що обрала цю програму, тому що я працювала в команді з машин-льонінг-інженерами, я дивилася, як вони працюють, і це мене дуже надихало. І насправді цей крок був найкращим рішенням, яке я зробила потім. Так, я теж зайду трошки з минулого. У мене бакалаврат з економіки. Моя спеціалізація пов'язана з комп'ютерними науками, але не повністю. І десь, напевно, на курсі третьому мені стало цікаво саме ML. І після цього мені більше захотілося як поглибити свої знання. Дякую. І, власне, моє наступне питання, яке, до речі, і поставили нам в чаті. Цікаво почути ваш відгук стосовно того, про що ми вже сьогодні говорили із Русланом, зокрема. Це поєднання фултайму і навчання. Чи це реально? І якщо реально, то як знайти, ну, як заменеджити це? Добре, я тоді трошки налякаю. В мене зараз фултайм як дата-сайентист. Я навчаюся. Також я є як асистент курсу для бакалаврів та науковцем з відповідального штучного інтелекту при Нью-Йоркському університеті, який якраз є в колаборації з ОКУ. І, як я вже говорив, якщо гарно виставити свій графік, то можна все встигнути. Насправді, я свідомо покинула роботу для того, щоб навчатись, тому мені важко сказати,
конкретно на це питання, але я хочу сказати, що мені було більше тривожно через фултайм роботу, і я вже знаючи, до чого готуватись в наступному семестрі, я розумію, що я можу спокійно шукати роботу своєї мрії і одночасно з тим працювати. Я скажу, що це можливо, і це виявилось навіть більше можливо, ніж я очікувала. Скажу чесно, я прийняла рішення подаватись на цю програму, отаке прям радикальне, коли я подивилась саме таку презентацію програми онлайн, я ще тоді жила в Києві, і саме з цієї презентації я дізналась про те, що тут не треба бути кожен день фізично у Львові, і, власне, те, що це можна, в принципі, поєднувати, стало вирішальним. Тож я вас заохочую, це можна поєднувати, але, знову ж таки, якщо ви хочете, ви мусите розуміти, що доведеться витрачати більше часу, тобто це не хобі, це не проєкт на одну годину у вільний час після роботи. От. Тож це можливо, це вимагатиме більше часу, але якщо ви дійсно зацікавлені в цій темі і плануєте розвиватись, то я впевнена, що приділити більше часу, ніж є в добі, вам захочеться, перш за все. Дякую. Так, наступне запитання, воно, в принципі, є актуальним, як на мене, то завжди, навіть при вступі на бакалаврат. Купа курсів та купа можливостей, як і дистанційно доєднуватись до курсів, так само і ходити в певні академії. Тим не менше, зараз порівнюючи із курсами магістерської програми, таке бліц-опитування, в чому перевага магістерської програми над будь-якими курсами короткотривалими? Я навіть не знаю, як перелічити в одному чи в кількох словах. Це ком'юніті ваших peers, і також доступ до людей з безпрецедентними компетенціями в цій сфері. Оці два компоненти, мабуть. Я б сказала, що фундаментальність, як уже було названо, ви маєте скомбінувати досить багато напрямів. Це математичні напрями, там, та сама статистика, лінійна алгебра. І вам потрібно знайти десь ці курси, які будуть гарно викладені, а саме в УКУ вони вже зібрані найкращі викладачі, які можуть вам їх дати. Тому це оптимальний варіант, якщо у вас... Якщо вам важливо, наприклад, все разом і чітко знати, що вся магістратура чітко підготована, і ви вийдете з неї гарним спеціалістом. Так, і щоб не повторюватись, напевно, ще важливим етапом, що будь-який курс, він не заглиблюється надзвичайно в кожну сферу, і також ви не можете в більшості задати якісь суперґрунтовні питання або викладачу, або поспілкуватися зі своїми колегами, що дозволяє обговорити і вирішити теж якісь питання. Дякую. Катерина, напевно, запитання більше зараз буде до вас, а до вас, власне, напевно, на перспективу, тому я, в принципі, буду радий так само почути ваші думки. Яким є довготерміновий вплив навчання та ком'юніті, як ви вже зазначили, на випускника? Чи це дає вам якісь бенефіти, можливо, збільшує кар'єрні перспективи, або як взагалі впливає саме статус УКУ? Однозначно позитивно і достатньо радикально. Ті проєкти, над якими я працювала відразу після випуску, вони напряму пов'язані з УКУ. Я зараз працюю мель-інженеркою, власне, в стартапі, який майже повністю вийшов зі стін УКУ. Ну, частково вийшов зі стін УКУ в своєму складі, тож я можу сказати, що своєму кар'єрному старту я завдячую УКУ на 100%, мабуть. Окрім того, я окремо зазначу, що якщо ви в професійному ком'юніті будете казати, що ви навчаєтеся або вчились на магістерці науки про дані, то люди будуть робити великі очі, тому що вони поважають цю програму. Якщо ви хочете такого рівня заохочення, то воно буде.
І питання на перспективу. От ваші думки мається на увазі більше, ви в будь-якому випадку йшли з певними очікуваннями і не дали перевагу конкретному закладу вищої освіти з-поміж, ну, насправді безлічі. Ми нещодавно пробували порахувати, у мене пальців особисто не вистачило. В чому полягає цей вибір в сторону Українського католицького університету? По-перше, як було сказано, це справді знак якості. І коли ти озвучуєш, що ти навчаєшся в УКУ на курсі магістерки науки про дані, люди справді роблять великі очі і ставляться до тебе з більшою повагою, ніж до того. Можливо, це і не дуже добре, але це так і є. Це перше. А друге, мабуть, на перспективу, тут дуже все цифровізовано. От, чесно кажучи, мій попередній вуз я закінчувала досить давно, і коли я прийшла сюди, я була трохи шокована, наскільки все зручно, автоматизовано, наскільки у мене є доступ до всіх курсів, які я проходжу, до всіх оцінок, до всіх фідбеків. Я можу в будь-який момент повернутися, подивитись, який був фідбек по моїй домашній роботі. І це мені дає змогу краще організовувати свій процес навчання. Тому ця цифровізація в УКУ, вона дуже сильно допомагає. Я би, напевно, ще доповнив, що УКУ дозволяє робити більші такі як суспільно орієнтовані проекти або навчальні проекти. Одним з таких, яким мені довелося вже долучитись, це була GenAI школа, яка організовувалася для всіх охочих, хто хотів більше розвинути свої знання, і вона була також, ну, допомагала зібрати кошти на стипендії для студентів. Та я захочу так само вас думати над питаннями, і в чаті в Zoom так само прошу допомагати ставити запитання, бо я зараз хочу перейти до більш прикладної частини. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід написання магістерської роботи, а так само, друзі, ваші ідеї стосовно того, про що ви плануєте писати ваші магістерські роботи і чому вибір впав на ці теми. Так, насправді тут вже говорили про те, що можна вибрати дуже класних керівників, супервайзерів, деяких можна визначити заздалегідь дуже йти до цього. Але також, що важливо, якщо ви чітко знаєте, над чим ви хочете працювати, ви можете не чекати, поки вам запропонують якусь конкретну тему, ви можете попередньо дослідити валідність цієї ідеї, цього дослідження, і реалізувати його, наприклад, так зробила я. Я фактично зробила короткий список тем, які мене цікавлять, от і визначилась з фінальною темою, досліджувала мови дегуманізації в російських телеграм-каналах по відношенню до українців. Власне, з цією ідеєю прийшла я. Тобто ви можете вже, якщо ви маєте якийсь чіткий фокус, ви можете вже сподіватись на те, що в межах цього фокусу ви можете обрати тему і працювати над нею. От. Ось і досвід. Я поки що не захистив, але я вже її якраз здав роботу на рецензування. Тема моєї роботи, можливо, буде трошки специфічна і не всім зразу може бути зрозуміло. Вона полягає в стереотипах, в мовних моделях. Тобто, умовно взято систему найму, і визначається, як модель може бути упереджена до певних груп, бо це є надзвичайно важливим питанням в розробці систем, які прямо взаємодіють з юзерами. Ви думали над темою своєї магістерки? Насправді, щойно була озвучена одна з тем, яка мені також дуже цікава, бо цього семестру у нас була можливість серед всіх вибіркових курсів обрати один з курсів, який викладали в Нью-Йоркському університеті, це Responsible Data Science. І, власне, вони також надихнули на те, щоб почати розмірковувати про подібні теми, про упередженість,
в моделях, які стосуються різних сфер, це в тому числі найм або вирішення там дати якійсь людині, можливо, ту ж саму стипендію або подібні речі. Це дуже важливо, і тому так я також думала в цю сторону. Супер. І, Вікторія, я одразу хотів так само поставити запитання до вас, напевно. Назарій, можливо, так само і до вас. Стосовно якраз таки перехресного вступу. Руслан вже сьогодні зазначав стосовно методів підготовки до складання іспитів і методів підготовки до навчання. Ну, стосовно іспитів, на жаль або на щастя, я відверто кажучи, наразі не знаю. Це буде вже видно з практики вступу цьогорічного, але стосовно підготовки до ЄФВВ, напевно, ви не зможете підказати. А от як ви готувались саме до навчання, закінчивши, як ви зазначили раніше, своє навчання вже відносно давніше, а як ви перекваліфіковували свій майндсет? Власне, я маю стаж десь 7 років як бекенд-девелопер, але разом з тим я розуміла, що для того, щоб здати вступний іспит, мені потрібна додаткова підготовка. Тому я проходила окремий курс по алгоритмам, який тривав десь 3 місяці, для того, щоб здати частину екзамену, яка стосується програмування. І також вже було зазначено, що є курс, записаний по математиці, по-моєму, там є теорія ймовірності, лінійна алгебра. Я також його придбала, я його дивилась перед тим, як здавати екзамен на вступ. Тому це було дві складові на тогорічний екзамен, і я так і готувалась. Тобто фокус на алгоритмах та, власне, математичній частині. Так, я попав в цей рік, коли ми поступали в більшості по мотиваційних листах. Тому ще такий варіант, ну, я готувався до вступу, але в мене вже на період вступу був рік досвіду в Data Science, і в більшості це було як повторення умовно матеріалів, які я знаю, і ресурсів, які досить неважко знайти умовно на Coursera, якісь загальні курси, як від Andrew NG, які давали ґрунтовні матеріали по поясненні в ML. Але ви ще уточнювали щодо підготовки до навчання. І це також важливо, тому що коли ми вже вступили на магістерку, нам прийшли підготовчі матеріали до курсу з лінійної алгебри від викладача, який в обов'язковому порядку зобов'язав нас їх всі передивитися. Це було дуже важливо. І дуже важливо, це, мабуть, буде і наступного року, звісно, дуже важливо їх подивитись, тому що вони дають основний фундамент для того, щоб легше було проходити навіть ті самі речі, але вже під час навчання саме в першому семестрі. Дякую. Ще одне слово, такий generational knowledge, який я хочу передати далі. Я коли дивилася, власне, презентацію цієї програми, здається, Христина там була, і вона згадала про те, що їй дуже з лінійки допомогли лекції Гілберта Стренга MIT. Я це запам'ятала, і вони також мені допомогли, тож користуйтесь. Добре, що ви взяли мікрофон, бо передостаннє питання я хотів, власне, адресувати вам. Як вам повертатись в стіни університету, бо ми так з Русланом перекинулись кількома словами. Він, зокрема, зазначив, що на кемпи запрошують вас в якості викладача. Як оце враження повернутися сюди і вже трошки навіть поміняти сторону, скажімо, та в аудиторії? Та я просто звідси піти просто важко, насправді. Я настільки люблю УКУ і як ком'юніті, і як подію в своєму житті, що мені здається, що погляд мій ще не став чужим, то я себе сприймаю як частину УКУ, тому важко сказати, що я сюди повернулась. Я в певному сенсі не пішла звідси. Супер. І тоді крайнє запитання від мене, так точно, буде адресовано уже всім. Це підсумкове. Опишіть для себе, давайте, напевно, три найважливіші речі, які ви виносите і винесли по завершенню, ну, або впродовж, або по завершенню вже навчальної програми. Перше, це не треба боятись командної роботи. Хоча, коли в кінці майже кожного технічного курсу вам кажуть, вам треба робити проєкт в команді, перша думка про це – о Боже. Тому що тобі треба спілкуватися з людьми, налагоджувати комунікацію, менеджити задачі між собою. Але це дуже класна практика.
І люди, які сюди вступають, вони можуть вам допомогти, тому що у них є інша експертиза. Ви компенсуєте їм відсутність їхньої експертизи, вони вам компенсують. Це дуже важливо. Тобто ком'юніті, про яке вже згадували, це те, що ви здобуваєте протягом навчання, і потрібно про це пам'ятати і спілкуватися з усіма. Тобто така робота, вона надзвичайно важлива. Я не можу не повторити ще раз ком'юніті. Воно є надзвичайно важливим. Також дуже важливим, і я заохочую подаватись на стипендію і пробувати бути в ролі асистента, бо це досить цікавий досвід, коли вам виходить також повикладати, подопомагати молодшим курсам. І, напевно, третє, це буде не боятись писати. Наприклад, моя наукова керівниця на рік, коли ми вибирали теми, її не було ще в списку. І я ще також пробував з нею зв'язатися, щоб написати з нею роботу. В мене, мабуть, буде одна важлива річ. Страшно тільки спочатку, особливо якщо ви свічер, тим більше. Якщо ви відкриваєте програми, бачите там дуже багато страшних речей, якихось формул, чогось, до чого ви не були дотичні, але ви знаєте, що ви готові приділити зусилля, робіть. Це також побудує вашу віру в себе. Якщо ви змогли пройти цей шлях, то ви дуже набагато здатні. Дуже дякую вам за максимально насичену дискусію. Я так само щиро дякую всім, хто має запитання. Супер. Та щоб всі, перепрошую одразу, щоб всі знали, просто питання полягає в тому, чи УКУ сприяє розвитку стартапу, започаткованого студентами. Чесно кажучи, не можу це прокоментувати, тому що не маю досвіду з цією інфраструктурою, але я на 99% впевнена, що так, знаючи УКУ. Я не можу поділитися з вами деталями якимись конкретними, але мені здається, що недооцінена не інфраструктурна складова, просування, якісь контакти конкретні, а саме люди, які вас оточують тут, з ким ви будете будувати власне цей стартап. Тому що це значно більша частина успіху, аніж те, чи ви потрапите в якийсь інкубатор. Але інфраструктурно, я думаю, що теж вам допоможуть. Перепрошую? Так, я працюю в стартапі, я не працюю над стартапом, але засновники стартапу теж з УКУ також. Так, я думаю, що ми зараз зможемо поговорити про це, в принципі, більш неформально, тому та, я, власне, дякую тим декільком людям, які змогли доєднатися наживо. Зараз можемо відповісти на запитання вже в форматі тет-а-тет, я думаю. Для тих, хто переглядає нас зараз в онлайні, або ж для тих, хто буде долучатись до перегляду потім трансляції після її публікації, то я так само хочу нагадати, що Вікторія, Назарій, вони є амбасадорами програми магістерської науки про дані. Їхні контакти є так само на нашому сайті, і ви можете написати їм бажано в плюс-мінус робочий час, якщо у вас вийде, для того, аби вони могли так само вам особисто вже відповісти на ті запитання, які вас будуть цікавити. Я щиро вдячний всім, хто долучився сьогодні. Бажаю вам гарного вечора і дуже сподіваюся, як люблю казати, до зустрічі в УКУ.